Напевно, четвертий пікет прокуратури, і на цей раз допомога, відставка, добровільно причому. І справа в тому, що за великий час перебування Гуреля на посаді обласної прокуратури він нічим не здивував. Він не зробив нічого такого, чого очікувала від нього громада, тобто чисто професійно він не склався. І крім того, той аванс недовіри, який був з самого першого дня, коли його допускали в прокуратуру, це фактично з першого дня йому не довіряла громада. Його буквально виштовхали в прокуратуру в самий перший день його перебування на посаді. Тобто з той часу нічого такого, що чого на думку громади. Перше, це посадовець, який не дійшов працю. Наприклад, управління внутрішніх справ, то начальник управління внутрішніх справ. Він студент був першим заступником начальника управління по нагляду за кримінальними справами. Це одна з найбільш ключових подій. Тобто фактично все, що відбувалося на Майдані, було під безпосереднім моніторингом Гуреля. Які не знають, чи він призначений провокатором, дивуються. Самодуре, ми ходимо. Позірвемо твої звізди. Гуреля заграти. І грати. Гуреля заграти. І грати. Зараз не про які контрактні партії. Десятку, транспорт вже чекає. Десятку, транспорт вже чекає. Народ, дорога, заспіває. Не було на посаді обласного прокурора без будь-яких особистих інтересів.